Цього року у нас є малюки майже в кожному відділі. В відділі копитних, птахів, приматів, майже в кожному відділі є свої дитинчата. У нас народились маленькі імператорські тамарини. Вид в нашому зоопарку утримується вже декілька років, і вид такий, що можна побачити далеко не в кожній колекції. Тато носить, мама час від часу підходить, годує, не як час від часу, постійно. От, тому малюки в них вперше. Ще одна щаслива подія, так скажемо, у нас розмножились папушки, які називаються каліта. Тварини унікальні тим, що вони в природі живуть при великих перепадах температури. Ми вже маємо 5 малюків. От, не так давно, буквально на тому тижні, вони почали по одному вилітати з гнізда, і зараз дуже цікаво спостерігати за тим, як вони вчаться літати. У нас є 3 самочки лами, і кожна з них нам народила по дівчинці. От, всього у нас виходить зараз 7 лам. По-перше, це одна із небагатьох тварин, яку приручили майже самих перших. По-друге, ми розвіємо стереотипи, що лами плюються. Насправді сивенята дуже швидко ростуть. Якщо щодня ходити, дивитись, спостерігати за ними, таке враження, що кожен день на якихось там пів сантиметри вони стають більші. От, наприклад, того року вони народились з різних, було також 2. Вони народилися з різницею в 5 днів, і можна було дуже гарно побачити, що одне було малесеньке, а друге вже так значно більше. І дітки ходили і казали: "Це хлопчик, а це дівчинка". У нас була пара кінгуру, того року у них був малюк, зараз він виріс, він досі живе у нас, це хлопчик. І цього року у нас вже є ще один малыш, який, до речі, вже вилазить з сумки з мами. Якщо малюк вилазить, це означає, що йому вже орієнтовно півроку, тому що вони народжуються дуже малесенькі, 2 сантиметри, сліпенькі, вони потрапляють до мами в сумку, і там уже, так скажемо, дорозвиваються і досить довгий час знаходяться. Вольєр з японськими макаками, який зараз найбільше, напевно, уваги привертає. У нас зараз 2 самочки, і в обох є маленькі дитинчата. І особливість є те, що вони дуже різні, вони дуже по-різному виховують. Наприклад, одна самка, в якої є вже, до речі, старша, ну, доця, вона також живе у нас, вона завжди тримає своє дитинча за лапку. Це щастя, це класно, коли тварини розмножуються, коли є на кого подивитись.